у Фейсбуці написали, що потрібна допомога. Буквально за 2 часа нас просто завалили продуктами. Між музикальних інструментів волонтерки на столах чистять та нарізають овочі. У приміщенні, де до війни було кафе, нині готують їжу військовим та поліцейським. До 23 лютого ми займалися сугубо концертами. З 24 лютого ми тут трішки, як ви казали, модернізувалися і почали готувати їжу для наших хлопців. Столики ми повиносили. Получилося так, що це зала, там харчі, кухня в нас є. Варимо борщі, варимо каші, варимо картоплю. Все в великих чанах. У кухні працюють здебільшого волонтери. Щодня готують приблизно по 700 порцій. Допомагаю в нарізці овочів. Пользується спросом мій капустний салат. Дуже просять, це фірміний наш салат. Там є морква, капуста, перчик. Я пенсіонерка, так що я на добровольних началах теж тут працюю. Ну, працюю з задоволенням. Крупи, консервацію та овочі для страв привозять волонтери. За власні кошти купили якісь продукти, приїхали. Ріжемо цибулю на зажарку, на борщ, на каші, там зажарку до м'яса. Кожного дня ми приходимо, повари кажуть, що яка потреба на сьогодні. В звичайному житті у мене зовсім інша професія. Просто я в якийсь момент зрозуміла, що треба щось робити, якось допомагати, бо це наш дім. Борщ готують щодня за фірмовим рецептом, каже Мирослава Вовк. Готуємо ми наразі по 3-4 каструлі таких борща, це 50-60 літрів каструля, і по 5-6 другої страви. До кожної такої каструлі великою ізюминка нашого українського борщу. І отак вивертаємо. І на цьому етапі мішаємо, кличемо хлопців і кажемо, що все, знімайте, борщ готовий. Страви розкладають у контейнери, підписують їх, а після цього передають військовим. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.